Здесь в раздельной помогают очень хорошо. Даже чересчур. Даже чересчур хорошо. Вот. Гуманитарки очень хорошие. Часто. Ми не встигаємо їх поїдати. Валентина Якименко приїхала із Торецька на Донеччині до роздільної ще у квітні. До цього сюди переїхали її донька та двоє онуків. Молодший хлопчик переїзд сприйняв як канікули на дачі. А от старший дуже сумує за домівкою, як і його бабуся. Звісно, хотілося б уїхати домой. Це понятно. Как говорится, в гостях нехорошо, а дома лучше. Хоче повернутися додому і Григорій Васильович, який змушений був покинути рідний дім на Миколаївщині. Та чоловік сумнівається, що буде куди вертатися. Та куди мені вже не жити? Будьте здесь. Думаю, здесь буде. Покинула свій рідний дім у Миколаєві і Людмила Калагурко разом із дитиною. Вони приїхали до роздільної ще у березні. Обстріли в нас ведуться, якщо не в 3 години ночі, то в 5 годин ранку, а ось на днях вже і серед дня. Тобто обстрілюють кожного дня. Щодня до гуманітарного штабу приходять десятки та навіть сотні людей, які приїхали сюди з різних регіонів. У нас є дівчатка-волонтери, вони у нас працюють, коли почали школі. Канікули. Я безмежно їм вдячна, бо такі молоді завзяти. Не треба розвантажити ці пакети, вони приходять, вони їх носять. Історії переселенців до сліз вражають співробітників та волонтерів штабу. Розказували, як мама з своєю мамою йшли з Миколаєва. Много, говорить, бомб було, мін. Говорять, йшли отак от, тут. Мама немножко старенька і сліпая. И видели много трупов, а мама сказала ей не обращать на это внимания, потому что времени мало. Очень боялись. Очень сложно доходили. Сейчас говоришь и ком в горле, когда приходят люди и говорят, что нам некуда возвращаться. Вот это страшно, когда в наших глазах разрывается гараж, где купили машину только-только, где вот только сделали ремонт в доме. Мы боимся туда возвращаться, даже после победы нам некуда возвращаться. Запасы штабу поповнюють не лише донори, а й місцеві мешканці. Усі працюють, аби підтримувати співвітчизників, які опинилися у скруті через повномасштабне вторгнення. У нас даже є такі люди, приносять мед. Ми його фасуємо в такій от ємності, і даємо мед. Це свої пасіки. В день повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Ми всі зібрались тут на роботі і вирішили, що пора вже розпочинати волонтерську діяльність. Тим паче люди питали, і у нас була практика ще 13-го року. Ми тут починали волонтерську діяльність в нашому місті. І ми створили волонтерську спільноту. Люди почали читати, люди почали в той же день приносити сюди речі, кошти, і харчі для того, щоб можна було відправити на фронт хлопцям і так далі. Плели сітки. Віра у Збройні Сили та нашу беззаперечну перемогу – це те, що надихає та мотивує людей вже п'ятий місяць працювати на благо країни. Хлопці, ми вас надіємося. Ми маємо надію на Збройні Сили України. Це єдиний гарант, який дає можливість нам вірити в те, що перемога буде. Слава воїнам, слава ЗСУ! Папа служить, папі привіт!